Луки, свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасину околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому на зустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі, мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що імені тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Він повелів чистому духові вийти з чоловіка. Той дух чисто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трошив окові, демон гонив його по пустинях. Ісус питав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», відповів той, «багато бо бісів вийшло в нього». І вони благали його, що він не велів їм йти без одню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, що він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо скручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч, і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса, і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, що відійшов він, бо великий страх огорнув їх, і він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому. Слава тобі, Господи, слава тобі. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії бачимо, що Ісус приходить до Герасинського краю. Це був край, де жили погани, які не визнавали Бога. І що було у цьому краї? Був один чоловік, який був одержимий біснуватими духами. І коли Ісус Христос зустрічається з цим чоловіком, дух починає говорити з нутра цього чоловіка. І каже Ісус: «Яке ти маєш ім'я?» Він каже: «Легіон». А знаємо, що легіон – це є сотні війська, які рахуються в Римській імперії. Тобто в цьому чоловікові не був один дух, але були сотні духів. Здається, страшна картина, бо якщо ти бачиш, коли людина є одержима, коли нею диявол кидає вогонь, коли її в'яжуть, коли вона б'є кайдани, коли вона наносить кривду, всі бояться, втікають, як його побачать. Здається, це велика проблема. Ісус Христос вирішує цю проблему. Він підходить до цього чоловіка і починає розмову. І тоді біси починають тремтіти. І вони кажуть: «Ми вийдемо, але дозволь нам війти в стадо свиней, яке паслося на березі цього моря». Ці демони виходять і заходять у свиней, які кидаються з кручі і тонуть. Бачимо, відбуваються дві події. Відбувається зцілення, духи виходять, людина стає здорова. Людина повертається до сім'ї, людина повертається до суспільства. Цю людину знову починають любити, вона знову знаходить зміст життя у своєму житті. І розуміє, що Господь Ісус Христос є господарем його життя. Це велика радість. Бо як в Святому Письмі читаємо, коли навертається грішник, то радіє ціле небо. Однак мешканці, які бачили постійно цього чоловіка, які його боялися, чи вони зраділи? Вони не зраділи. Вони не зраділи, а навпаки, страх огорнув їхні серця. Чому страх огорнув? Бо вони відчули, що вони втратили свиней, які були їхніми, які
були їхньою власністю, адже вони їх годували, адже вони їх продавали єврейському народові, який не мав права їсти свинину. Тобто годували і продавали, щоб мати з гріха виручку якусь. І знову ж тут показується правда Христова. Здоровляється чоловік, і цей гріх, який також за рахунок їх свиней вони збагачувалися, продавали єврейському народу від цих свиней, вони також тонуть. Тобто народ, він починає шкодувати за тим, що він втратив гріх. Тобто те, що було гріховне. Він починає нарікати. І вони що сказали Ісусові? Заберися, іди геть звідси. Ми не хочемо тебе тут бачити. Чи вони виграли, що це зробили? Напевно, що ні. Бо Господь є господарем життя. Господь є господарем добробуту. Бо без Бога немає нічого такого, щоб ми не мали з Його волі, з Його любові. Все, що ми маємо, є дарунком Божим для нас. Подібно і в нашому житті, також, коли ми і зазнаємо якоїсь поразки, чи в нас щось не виходить, і ми до кінця не знаємо чому, але так хочеться почати нарікати. Так хочеться жалітися, так серце щемить, а чому я це втратив? Але ми до кінця не знаємо. Можливо, ця річ так прив'язана до нас, що ми навіть не зауважуємо, як вона керує нашим життям. І, можливо, також Господь цю річ забрав, щоб показати, що Він є господарем життя, що Він має бути на першому місці, а не річ чи що інше. Як каже святий Августин, коли Бог на першому місці, тоді буде все на своїх місцях. І дійсно, коли народ прийшов би, подякував Ісусові, прийняв Його, коли б Ісуса поставили на перше місце в їхньому житті, їхній добробут би тільки помножився. А так вони вибрали життя без Ісуса. Також і ми вибираємо життя не без Ісуса, але з Ісусом. Ставмо Його на перше місце в нашому житті. Будьмо з Ним. І Господь буде примножувати наші дари. Бо ми будемо тоді багатіти в Бозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!